Ну, я не знаю, чи знаєте ви, що у мене більше 40 книжок, і з них 70 книжок, і це треба подивитися, показати облагокладинку. Угу. От, я завжди писав про Могилів-Подільський. Так. От, і 6 років ще тому я почав говорити про людей з Могилева-Подільського, бо я сам з Могилева-Подільського. От, і люди, історія. І, звичайно, Іон Лазаревич Деген. Ну, це знаменитість така, що, як тобі казати, це унікальне явище, унікальна людина, унікальної долі, потужна, яскрава, талановита, легендарний танкіст Другої світової. Як і ще, до речі, останній поет Великої війни. І для мене це завжди було важливо. Завжди. Тому я в кожній книжці про могилівчан я розказував кусочок, ще трошки. А тепер зробив навіть книжку. Чому? Тому що я до неї зателефонував, довго боявся, може він щось не те скаже. От. Але і мені треба було перекласти ще й українською, мені важливо було, це дуже. От. І він каже, посміявся, каже, ну давай, до мене ще не було ніколи. Я пишу російською. От, але мені це цікаво. І я переклав, показав їй, він там дещо поправив, бо це так повинно бути. От, і я ці книжки вже віддаю їй. От, і дуже в 17-му році він помер. От, я буквально, він вже був на ліжці, і ми ще встигли це поговорити з ним. От, ну, ще ж є і пошта є, і скайп. Угу. От. І, звичайно, я знаю вже і батька його, Юра, і жінку, Люся. І я, звичайно, маю віддати їм цю книжку. От. Як її там я зробив чи ні, я не знаю. Я знаю, що там є поправки. Ну, буває, спішив, але це повинно обов'язково бути. Обов'язково бути, бо це, ви почитаєте, це танкіст, якого в світі не було. 40 легендарний танкіст, з них цих із 100, із сотні найкращих, він 40-й. От. Задовго про неї, знаєте, розказувати. Якщо якісь питання, я можу розказати.